Коли це один випадок, після мобілізації, що помирає людина, це випадок. Коли їх два, це вже жовтий сигнал, а коли їх три і більше, це вже говорить про систему. Сьогодні у відео новий скандал з ТЦК і чому людина дійшла до самогубства, як вони кажуть, самостійно, чи їй допомагали. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Вкотре нагадуємо, для колаборантів та іншої російської нечисті. ТЦК створені законом. Закон називається «Про мобілізацію та мобілізаційну підготовку». І там є прикінцеві та перехідні положення. Закон не має називатися «Про створення ТЦК». Цього ніде не написано, просто законом. Отже, вони створені законом. А отже, вони входять в структуру Міністерства оборони України. Отже, вони зобов'язані дотримуватись Конституції та законів України. Отже, вони повинні діяти лише в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Це частина 2, стаття 19 тієї самої Конституції, найвищого закону нашої країни, норми якої є нормами прямої дії. Отже, люди мають право знати, як захищати себе від злочинних дій ТЦК. Наголошую, злочинних, а не правомірних. Правомірно вони мають право діяти та вручати повістки, як і, наприклад, поліція діє в межах чинного законодавства. Якщо вони його порушують, це перевищення влади та владних повноважень. Так ось, жоден закон не дає дозволу ТЦК і такої можливості затримувати громадян, а тим більше наносити їм тілесні пошкодження. Це може кваліфікуватись як злочин Міжнародного кримінального трибуналу, оскільки це злочин проти людяності, бо війна. І у війну країна, яка потерпає, а саме Україна, є не тільки потерпілою, а й в її системі. І це зрозуміло чому. Дуже часто йдуть збої, тому що війна. Саме тому міжнародне право визначає, що не тільки орки будуть сидіти на трибуналі, а й внутрішні українські вороги. Щоб знати правду, яку вам ніхто не розкаже ні на марафоні, ніде, бо всі бояться і всі хочуть, щоб в Україні була диктатура. Підпишіться на цей канал, поширюйте це відео, адже таким чином, розголосом, ми допоможемо цьому хлопцю, який потерпів від дій ТЦК. Чому ми так вважаємо? Зараз вам розповімо. На жаль, повне відео показати ми не можемо, тому що YouTube забороняє це робити. Такі правила. Тому ми залишили його в повному обсязі у нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Так ось, офіційна версія влади ТЦК. Вони кажуть, що чоловік сам, цей ось хлопець, пішов і, як то кажуть, вскрив собі вени, вирішив, так би мовити, покінчити зі своїм життям самостійно. А тепер давайте подумаємо, якщо це правда, то хто його до цього довів? Адже чомусь він це вирішив зробити саме у ТЦК, і вони це визнають, що це було саме у ТЦК в туалеті. А якщо його до цього довели, то це вже не тільки перевищення влади, а й з тяжкими наслідками, озброєною групою осіб. Але чомусь українське слідство, ДБР, навіть не відкрило кримінальне провадження. Якщо ми помиляємося і воно вже відкрите, то, будь ласка, пошліться на це, підскажіть або дайте посилання, де дійсно є докази або прес-служба ДБР сказала, або, можливо, в когось є витяг, що ДБР по даному злочину внесла відомості в ЄРДР. І почали досудове слідство. На момент зйомки цього відео ми такого в інтернеті і в інших своїх джерелах не знайшли. Тобто, як каже дівчина цього хлопця, ні з того, ні з сього, у них чудові були відносини, і він вирішив, що треба покінчити з життям і саме зробити це в ТЦК після того, як ТЦК його затримали. Чи то туди хтось його доставив, це вже має розібратися слідство. Нічого там не треба шукати, поскольку зірного такого кошку, який він визнав чи нашого юриста, з ним вияснити це питання. У мене зараз наказ, типу, не випускати, розумієте? Ну так, да. А номер юриста у вас є? У мене номер не дежурної частини. Але сам факт, знаходячись у ТЦК, людина
бере чимось незрозуміло досі, чим, і перерізає собі вени. Але, потрапляючи у реанімацію, цей хлопець чомусь має дуже багато синців на обличчі. І ми, як завжди, нікого не звинувачуємо, ми лише, як фахівці, задаємо запитання. Перше, характер цих тілесних ушкоджень. Чи могли вони бути спричинені падінням у зв'язку з втратою крові? Чи хтось все-таки побив хлопця і саме довів цим його до самогубства? Саме страшне у цій історії – це те, що усі мовчать і нікого це не цікавить. Але якщо ми будемо мовчати, то усіх нас з вами завтра вже не буде. Чи то від расистів, чи то від внутрішніх ворогів України, які підривають її авторитет всередині. Український народ має право знати правду і має боротися за свободу слова. Бо якщо в нас її не буде, ми перетворимось на ту саму расистію. Саме тому ми маємо реагувати на такі злочини і притягати до кримінальної відповідальності усіх винних. А сам факт невідкриття кримінального провадження вже дуже багато про що свідчить. Що думаєте по цій справі ви? Обов'язково пишіть в коментарях. Буде цікаво прочитати. Бережіть себе, розвивайтесь разом з нами і не бійтеся говорити правду, адже саме вона зробить нас усіх вільними. Слава Україні!